Тим часом прес-секретар Генпрокурора на своїй сторінці у Фейсбуці поквапилася повідомити, що силовики зробили по справі Гандзюк. За даними ГПУ, допитано майже 400 осіб. Проведено десятки обшуків та оглядів. П'ятьох чоловіків підозрюють в організації та здійсненні цього злочину. Всім суд вже обрав запобіжні заходи. Наразі під вартою перебувають Сергій Торбін та Микола Грабчук. Інші під цілодобовим домашнім арештом.